Вітаю вас в Україні 7.30. Свіжа порція новин на Інтері. З вами Анна Панова. Починаємо з останніх новин з Криму. Цієї ночі з'явилася інформація, що на аеродромі у Бельбеку, який контролюють українські військові, штурмували військову частину і було чути постріли. По коментар ми звернулися до Міноборони і ось що нам розповіли про ситуацію на півострові. Минувшая ночь в Крыму прошла относительно спокойно. По информации источников из Бельбека, вчера поздним вечером в районе аэродрома Бельбек прозвучали якобы выстрелы. Проверяя эту информацию, выяснилось, что выстрелов не было. Сработали несколько петард. Украинские военнослужащие, имея право на применение оружия, оружие не применяли. Ситуация перепроверена. Вчера поздним вечером под давлением, с применением грубой физической силы мы были выдворены за пределы автомобильного батальона, который дислоцируется в Бахчисарае, украинские военнослужащие, которые не изменили присяги на верность народу Украины. Заручники захоплення в Криму мали бути звільнені вже цієї ночі. Про це повідомила прес-служба спікера Олександра Турчинова. Переговірний процес розпочався, йдеться в повідомленні. Серед захоплених у Криму – командувач ВМС України Сергій Гайдук, троє автомайданівців, головний тренер хокейної команди «Леви», режисер фільму «Вавилон-13» та інші. Чи звільнили їх, досі невідомо. Нагадаю, вчора ввечері Турчинов звернувся до самопроголошеної влади Криму з вимогою звільнити заручників та припинити провокації проти українських військових, які заблоковані у своїх частинах. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов вніс до парламенту проект декларації про боротьбу за звільнення України. У ньому світ закликають не визнавати так звану Республіку Крим. Сьогодні на 10-ту ранку позачергово скликають Верховну Раду. Депутати мають розглянути цей документ. Ось уривок із проекту декларації. Верховна Рада України звертається до всіх членів міжнародного співтовариства з наполегливим проханням утриматись від міжнародного визнання так званої Республіки Крим та анексії Криму та міста Севастополь до складу Росії у якості нових суб'єктів федерації. Від імені народу України Верховна Рада України заявляє, що Крим був, є та буде в складі України. Український народ ніколи за жодних умов не припинить боротьбу за звільнення Криму від окупантів, якою б важкою і тривалою вона не була. Євросоюз надасть Україні ще 1 мільярд євро. Це буде фінансова допомога у вигляді короткотермінових кредитів. Про це повідомив єврокомісар Оллі Рен. За його словами, і Брюсселі, і Київ зацікавлені в стабілізації фінансової ситуації в Україні. У найближчі тижні остаточне рішення про надання грошей має підтвердити Рада міністрів ЄС. Таку фінансову допомогу Брюссель надає країнам, які опинилися в кризовому стані. У Мінсоцполітики готові допомогти жителям Криму, які переїздять до інших регіонів України. У відомстві вже відкрили гарячу лінію для звернень громадян. Номери телефонів ви зараз побачите на екрані. Спеціалісти готові надати усю інформацію щодо державної соціальної підтримки, зокрема пенсій, розселення, медичного обслуговування, навчання дітей, а також працевлаштування за місцем тимчасового перебування. Дзвінки безплатні. Також можна особисто звертатися до найближчого органу соцзахисту населення або управління пенсійного фонду. Кримські випускники складатимуть зовнішні оцінювання на Херсонщині, якщо ситуація на півострові не стабілізується. Про це заявив міністр освіти Сергій Квіт. Запис на ЗНО вже відбувся, бо наразі ніхто не може спрогнозувати розвиток подій у Криму. Квіт запевнив, що відомство на боці абітурієнтів і захищатиме їхні інтереси. А такі нюанси, як відсутність документів для написання зовнішнього тестування, не з вини випускника, обов'язково врахують. Стрілянина в Турецькому інституті статистики. Загинули 7 людей. Інцидент стався в місті Карс на сході країни. Вогонь відкрив звільнений співробітник інституту. Чоловік прийшов в установу зі зброєю і взяв заручника. Потім почав хаотично стріляти в людей. Убивши 6, застрелився сам. Правоохоронці прибули на місце, коли було вже пізно. Це трагічний інцидент. З огляду на те, як були вбиті жертви, вбивця мав психічні проблеми. На жаль, ми не можемо змінити минуле. Ізраїльські військові застрелили палестинського підлітка на західному березі Йордану. Жертвою солдатів Цахалу став 15-річний хлопчина. Він намагався пройти крізь контрольний бар'єр біля одного з сіл. В ізраїльській армії заявили, військові вимагали, щоб підліток відійшов від загорожі і стріляли в повітря, а потім почали стріляти по ногах. Від отриманих поранень хлопець помер в ізраїльській лікарні.
Він ішов шукати хоч якогось заробітку, щоб забезпечити братів і сестру. У них велика сім'я, і хлопець хотів допомогти батькові заплатою рахунків. Солдат-расист, злий на палестинців, холоднокровно у нього вистрелив. Так, коханню – ні війні. Івано-Франківські дівчата зізналися в коханні всім українським воякам, які зараз в окупованому Криму. Понад 200 студенток організували в центрі міста флешмоб на підтримку моряків. Одні дівчата виклали на головній площі Франківська слово «Крим», інші взялися за руки і утворили символічний ланцюг єдності. Щоб підняти бойовий дух військових, дівчата підготували їм побажання, написали на синьо-жовтих серцях і планують передати на півострів. Ми всі готові вийти заміж за моряка, стоїмо тут за те, щоб підтримати вояків у Криму, побажати їм терпіння, здоров'я. Ми за мир. Наразі все. О 8 інформації буде більше. Дочекайтеся. Ми бажаємо вам спокійного дня. Для вас працює Даша Капустян. Дашо, я вітаю тебе.